Президент США Дональд Трамп із дружиною Меланією влаштували свій перший пікнік у Білому домі. Це традиційна неформальна зустріч конгресменів із родинами просто перед адміністрацією президента. Галявину прикрасили у стилі Манхеттенського центрального парку, розвісили вогники та навіть поставили карусель. На пікніку Дональд Трамп не оминув можливості і закликав демократів та республіканців до єдності.